На 550 мільйонів гривень перевиконали бюджет 2021 року на Київщині. Це дасть змогу вирішити питання недофінансування медичної галузі та установ культури. Про це йшлося під час засідання обласної ради, на якому депутати розглянули 62 питання, які саме знають наші журналісти. Урочистим гімном відкрили п'яту сесію обласної ради. Почали засідання із привітань спортсменів, які відстоювали честь області на Паралімпіаді в Токіо, громадських діячів, депутатів. Вони отримали відзнаки обласної ради. У порядку денному сесії 62 питання. Найбільша увага до бюджету. Його цьогоріч вже перевиконали на 550 мільйонів гривень, зазначив голова профільної комісії Руслан Кузьменко. 300 мільйонів пішли на це програма автомобільні дороги, це програма питна вода, це програми, скажімо так. А останні кошти, вони там десь мільйонів 100 вони пішли на по, скажімо, підтримку наших закладів, це охорона здоров'я, освіта і так далі. Кошти від перевиконання кошторису спрямували на недофінансовані структури, зокрема лікарям і медикам області. У них заборгованості із зарплатні та утримання лікарень. Допомогу від бюджету отримують і заклади культури. В нас, на жаль, з липня місяця не отримували зарплату працівники нашого театру імені Саксаганського. Ми сьогодні направили туди 7,5 мільйонів гривень. Також ми направили 7 мільйонів гривень на виплату пенсій медикам, які ми маємо сплатити. Не менш важливим було питання плану розвитку території області. Цей документ допомагає сформувати, де і що будуватимуть у найближчі 10 років. Наприклад, шляхопроводи через Дніпро є лише в Києві, а це створює незручності для мешканців області. Також із децентралізації змінилися межі регіонів, тому нові потрібно затвердити. За словами голови профільної комісії, Київщина залишалася єдиним регіоном, в якому досі не ухвалили цього документа. Це загальне бачення, де ми сьогодні зафіксували загальне бачення, як будуть йти дороги, де будуть сміттєпереробні, де буде, як буде йти транспортування питної води, і дуже-дуже багато, в тому числі і будівництво нової обласної лікарні багатопрофільної, це загальне бачення. І далі ми будемо виконувати, і далі це буде окремо, кожна з цих програм буде окремо, і за кожну окремо ми будемо розробляти і впроваджувати в життя. Документ у вільному доступі можна знайти на сайті обласної ради. Кожен охочий може внести свої зауваження з аргументацією. Ася Хазова, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».